Ми маленькі читачі. Лідія Повх. Ми маленькі читачі, дум розумних збирачі, читачі-читайлики, Олі та Михайлики, читачі-читалочки, Василіна та Алочки. Про пригоди всі книжки, хто читає залюбки? Читачі-читайлики, Олі та Михайлики, читачі-читалочки, Василіна та Алочки. Знаєм стільки казочок, та ні дня без книжечок. Читачі-читайлики, Олі та Михайлики, читачі-читалочки, Василіна та Алочки.